П'ятниця поволі завершується, 23 на годинниках, і час згадати, яким був цей день для нашої столиці. Це СТН у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. НАБУ вважає незаконною ухвалу Печерського суду, на підставі якої сьогодні проводився обшук у бюро. Спочатку бої за Савур-Могилу, сьогодні минають 2 роки. Подвиг наших хлопців, які тижнями утримували стратегічно важливу висоту, закарбовано в історію. Міський голова відвідав київський велотрек, аби особисто перевірити, як виконуються роботи з реставрації. Рожеві, червоні, жовті, білі, сині і не тільки. Усі відомі барви та їх відтінки злилися у квітковій феєрії гладіолусів на виставці у Боцаду імені Гришка. Сьогодні Генпрокуратура провела обшук у Національному антикорупційному бюро за фактом незаконного прослуховування. У НАБУ заявили, що ухвалу Печерського суду, на підставі якої сьогодні проводився обшук, вважають незаконною. Адже вона фактично дозволяє вилучити будь-які матеріали, документи чи електронні носії у приміщенні бюро. В ухвалі не вказано ані конкретних обставин здійснення правопорушення, ані прізвищ детективів, які його вчинили, ані інформації про те, в рамках якого провадження, на думку прокурорів ГПУ, здійснювалося незаконне прослуховування. У НАБУ наголошують, що суддя Печерського суду фактично санкціонував вилучення будь-яких документів чи носіїв інформації будь-де у приміщенні бюро. Представникам ГПУ було пред'явлено усі роз'яснюючі документи, які підтверджують законність дій представників Національного антикорупційного бюро України. Було роз'яснено також момент, що відповідно до законодавства ми не маємо права на автономне самостійне прослуховування. Після чого відтак факти наведені у ухвалі суду, а також факти, за якими було розпочато кримінальне провадження Генпрокуратурою, не відповідають дійсності наразі. Генеральний прокурор Юрій Луценко ввечері написав у Фейсбук, що слідчі дії в Національному антикорупційному бюро завершено. Нагадаю, в день, коментуючи слідчі дії, які відбуваються у Національному антикорупційному бюро, Луценко зазначив, що згідно кримінального провадження, яке було розпочато у Генпрокуратурі ще у квітні цього року, відбувається перевірка інформації Служби безпеки України про незаконне прослуховування телефону одного із громадян, який не є фігурантом кримінального провадження НАБУ. Для того, щоб встановити обставини цього незаконного прослуховування і відповідальність працівників чи то СБУ, чи то НАБУ, чи то і СБУ, і НАБУ за незаконне прослуховування телефону даного громадянина, що порушує його конституційні права, сьогодні за санкцією суду представники слідства Генпрокуратури прийшли до Національного антикорупційного бюро. І до подій на Сході. З початку доби російсько-окупаційні війська 17 разів відкривали вогонь по силам АТО, повідомляють у штабі. У черговий раз, нехтуючи мінськими домовленостями, на ділянці Мар'їнка-Красногорівка бойовики стріляли з міномету калібру 120 мм. По наших укріпленнях у Старогнатівці та позиціях морських піхотинців у Широкіному терористи застосовували БМП. З гранатометів та великокаліберних кулеметів стріляли по Авдіївці, а у Водяному та Зайцевому зафіксовано ворожі обстріли зі стрілецької зброї. Сьогодні спливає 2 роки з початку боїв за Савур-Могилу. Військові експерти зараз називають штурм та оборону стратегічної висоти одним з яскравих прикладів справжньої військової гідності. Це одна з найбільш відчайдушних та одна з найнеймовірніших військових операцій, яку провели Збройні сили України на Східному фронті. Докладніше Івана Біличенко. 278 метрів над рівнем моря – кордон Донецької, Луганської областей та Росії. Савур-Могилі судилося стати місцем запеклих боїв і Другої світової, і антитерористичної операції. В свій час тут був головний спостережний пункт німецьких військ на Міуському фронті. Після запеклих боїв в серпні 43-го року радянським військам вдалося взяти висоту ціною життя солдат кількох дивізій. На згадку поставили пам'ятник та 2 роки назад вже під час АТО обстрілами повалили кам'яних солдата та обеліск, що пробитий наскрізно. І тоді, і зараз висота була стратегічно важливою для військових. Хорошу ясну погоду Савур-Могилу видно навіть Азовське море. І
Там все как на ладони в радиусе 100 километров, там 80 километров. Кто владел этой высотой, он владел глазами. Он видел именно конвои, которые переходили границу. В основном это происходило ночью. І все ж українській армії вдалося в боях в кінці липня 2014 року відбити висоту. Та територія Вістря такої жаданої Савур-могили не дає жодних шансів на ній довго протриматися. Вони проявляли чудеса мужества, вони закопались, точніше сказати, в граніт. І там, де не могли лопати кирка, вони ножами і руками розкапували собі щелі, бліндажі, для того, щоб можна було вижити. Аби відібрати висоту, окупанти знизу по хлопцям били з важкого озброєння безперервною зливою обстрілів. Саур-могилу обстрілювали іменно градами, артилерійськими установками, які мали більше 120 мм. Один вистріл града – це 40 ракет, це КАМАЗ боєприпасів. Ви представляєте, який необхідно мати запас боєприпасів? Самого ж полковника Потєхіна там, на висоті, ледь налишив життя черговий артобстріл. І знову врятував солдатський героїзм та самопожертва. Його тілом прикрив Володимир Кандела. Боєць помер на місці за 12 днів до власного весілля, так і не зізнавшись батькам, що перебуває на фронті. Він мені казав, що він у часті, каже, ми техніку справляємо. Як останній раз він приїхав додому, і як вже він їхав назад, ви розумієте, так у душі заболіло, так в душі заболіло. Я кажу чоловіку, так я хоч слідом біжи, от така боль у душі, розумієте? От, мабуть, почувствувала. І от вже останній раз, коли я його побачила, і все. Та ближче до кінця серпня українські військові зрозуміли, ворожі війська замикають їх знизу в котел. Коли ж надійшов наказ відступати, біля підніжжя територія вже практично оточена ворогами. Відтак, аби вижити, спускалися згори невеликими групами вночі. Когда уже нам уже артиллерия помочь даже не могла, то понятно, что смысла ее держать уже нет. Просто там вот, умереть, как говорится, там бессмысленно. Ничего страшнее не было ні до, ні после. Так по тилах ворога хлопцям дивом вдавалося пройти аж 60 кілометрів. І все це переживши, бійці потрапили в гуманітарний коридор під Іловайськом. Іван Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Київський міський голова Віталій Кличко перевірив хід виконання робіт з реставрації на київському велотреку та зазначив, що до завершення необхідно кілька тижнів. Зроблено вже 90%. Зокрема, завершене оновлення адмінкорпусу, виконані основні бетонні роботи у чаші, на віражі залишилося нанести чистове покриття та шпаклівочний шар. Також на фініші оздоблення та внутрішні роботи на паркінгу. Мер зазначив, що об'єкт фінансуватиметься не тільки за бюджетні кошти, залучатимуть для підтримки також соціально відповідальний бізнес. Для цього проведуть конкурс на управління і велотреком, і паркінгом. Залишилось декілька тижнів до того, щоб вже велотрек був вже готовий. Нам залишилось ще втихнути життя для того, щоб передати в управління велотрек, щоб дитяча школа була, щоб діти тут змогли тренуватись, для того, щоб провести конкурс, на якому і кафе, і паркінг, і отримання велотреку буде не тільки триматися на бюджеті міста, а також буде підтримка бізнесу, який візьме на себе зобов'язання отримувати велотрек в нормальному стані. Через ремонт на вулиці Гетьмана тимчасово закриють маршрут тролейбуса. На ділянці від індустріального шляхопроводу до залізничної станції Караваєві дачі з 7 по 14 серпня організовується рух автобусів маршруту номер 27А. Залізнична станція Київ-Волинський, вулиця Борщагівська. Як повідомили у Київпостранці, на вказаний період рух тролейбусів маршруту номер 27А на цьому відрізку закривається, але пасажири, що мають місяць проїзні квитки на тролейбус, мають право ними користуватися і в автобусі цього тимчасового маршруту. Столичний муніципальний пляж Вербний обладнали великим та універсальним пандусом. Його встановлено силами соціально-відповідального бізнесу. Докладніше розповість Ольга Киселевич.
Здавалось би, так мало потрібно для щастя у жителів вулиці Приозерна. Справжнє свято для маломобільних груп населення на пляжі Вербний обладнали перший універсальний пандус. Конструкція виконана з урахуванням всіх сучасних вимог. Загальна довжина складає 50 метрів, а ширина проходу – 120 сантиметрів. Створено три розширених кишені, в яких можна роз'їхатись і пропустити один одного. Пан Олександр такому досконаленню радіє, адже щодня прогулюється з онуком набережною. Подивіться, яка дорожка, який пандус. Пандус – це взагалі шедевр. Понимаете, мне 66 лет, вот, и его вытолкать по этой коляске, это, никаких проблем. Это идет коляска как будто сама. Это радость такая, что для нас особо. Пандус поліпшив життя не тільки маломобільним групам та батькам з візочками, а й людям поважного віку. З колясками жінки у нас багато, вони спускаються на колясках, бо ступеньки дуже тяжко. Колясочники теж дуже добре. Ні на гідропаркі такого нет. Ні, на заливі такого нет. А Оболонь – це другий район в Києві, який дійсно, наконец, вот это спростило. Конструкція з'явилася завдяки спільним зусиллям комунального підприємства «Плесо» і мецената. Вже найближчим часом планують обладнати на пляжі майданчики, за допомогою яких маломобільні групи матимуть змогу ближче під'їхати до води. І в нас є впевненість, що в цьому році ми встигнемо доробити і майданчик, там, де, власне, можна буде паркувати ці і коляски для дітей і коляски для власне, людей з обмеженими фізичними можливостями пересування. Також безбар'єрний простір створили в столичному метрополітені. Облаштували такі станції метро, палац спорту, Печерська площа Льва Толстого, Контрактова площа, Лебідська, Кловська, Петрівка, а станцію Політехнічний інститут обладнали двома пандусами. Ольга Киселевич, Святослав Бурчак, телеканал «Київ». А от на столичному пляжі «Молодіжний» з'явились розмальовані кабінки для переодягання. Студенти, які перебували на практиці у комунальному підприємстві «Плесо», вирішили додати кольорів зоні відпочинку. Тепер чотири центральні кабінки прикрашають морські пейзажі з пальмами та кораблями. І вони малювали два дні. Два дні студентки університету будівництва та архітектури. Дуже хорошо намалювали, дуже приємно, враження дуже позитивне. Навіть іноземці, які сюди на цей пляж приходять, фотографуються на фоні цих кабінок. Рожевий гірський струмок біля фіолетового водоспаду і все це під помаранчевим сяйвом зорі. Це не опис сюрреалістичної картини або див природи, це сорти гладіолусів. Виставка цих квітів відкрили у Національному ботсаду імені Гришка. Барви літа бачили наші журналісти. Відчути подих кохання, побачити божественний вогонь та помилуватись місячним сяйвом можна на виставці гладіолусів. Назви сортів цієї квітки вражають своєю поетичністю не менше, ніж забарвлення пелюсток. Від сніжно-білих до темно-фіолетових. Кольорова гама соцвіть осторонь нікого не залишає. Красиві гладіолуси, дуже цікава виставка і для любителів, і для простих відвідувачів. Дуже гарна виставка, варто її подивитися, тому що ні в одної колекції такого немає. Дуже багато. Я думаю, що 250-300 повинні бути, просто ще не рахували. Всі підсчети будуть, як завжди, після того, як ми просудимо всі наші екземпляри привезені. Гладіолус недаремно називають мечем гладіатора. Місні стріли квітують під найпалючішим сонцем. Цибулини витривалі і виживають навіть у неродючих ґрунтах. Селекціонер порівнюють цю рослину з Україною. Це дуже стійкий цвіток, такий же, як наша стійка рідна Україна. От ми присвятили цю виставку 25-літтю незалежності України. Втім, щоб отримати яскраві квітки, потрібен регулярний догляд. Селекціонери діляться досвідом, як виростити найкрасивіший гладіолус. Висаджуються вони весною, десь апрель-май в наших умовах. Затем в течение вегетационного периода необходимо их пропалывать, полив обязательно должен быть. Еще повреждаются гладиолусы таким насекомым трипсом, регулярные обработки его должны быть. Рослинку варто викохувати завжди. Від посадки і до викопування цибулин, додають фахівці. Свої квіти до столиці привезли гладіолусоводи з різних куточків України. Ольга з Луганщини. Жінка не лише сама вирощує і селекціонує квіти гладіатора, але й навчає виводити сорти і школярів. Щоб щось мати, треба гарно дбати, треба працювати і любити себе, основне.
привезла ще і роботу дитячу із нашого інтелекту на затвердження сюди. Краса гладіолусів недовговічна. У вазі квіти можуть простояти днів 10, втім найсвіжіші – 3 дні після зрізу. Саме цей час до неділі і триватиме виставка. Богдан Бурененко, Андрій Дудко, телеканал «Київ». Ось такою видалась п'ятниця. Сподіваюсь, що субота принесе більше позитивних новин. На цьому з вами прощатимось. Залишаю вас у компанії Романа Сагая. Він розповість про останні події зі світу спорту. Доброї вам ночі і до зустрічі. Моє вітання на телеканалі «Київ. Новини спорту». Сьогодні у Києві з нагоди відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор відбулася урочиста церемонія підняття прапорів України та Національного олімпійського комітету. Прийнято вважати, що робочий день розпочинають о 9-й ранку. Між Києвом та Ріо-де-Жанейро різниця у часі 6 годин. Саме настільки столиця України випереджає олімпійську столицю. Рівно о 15-й прапори на підтримку збірної України підняли біля будинку мерії Києва. Від імені Віталія Кличка присутніх привітав заступник голови КМДА Олексій Резніков. А знамениті ветерани-олімпійці та представники спортивних шкіл, що делегували киян-олімпійців до збірної, обмінялися позитивними емоціями в очікуванні приємних звісток з олімпійських арен Бразилії. Всі олімпіади складні, тому ця олімпіада не буде відрізнятися сильно від тих олімпіад. Сейчас то, что положение такое, наоборот, должно ребят вдохновить еще больше. Такая обстановка, все, как-то ребят будет мобилизовывать. Все. И поэтому я думаю, что ребята максимально выложатся и будут достойно выступать на Олимпийских. И медали будут у нас. Количество сложно сказать, но будет. И когда играл гимн Украины и поднимался украинский и флаг Национального олимпийского комитета, конечно, бы хотелось оказаться там. Хотя бы еще раз поучаствовать, почувствовать всю эту атмосферу Олимпийских игр. Это незабываемое впечатление. Поэтому не зря каждый спортсмен стремится попасть на Олимпийские игры и иметь хоть какую-то медаль. Бронзовую, серебряную, золотую, любую, но олимпийскую. Тим часом віце-чемпіон України з футболу Донецький «Шахтар» дізнався суперника по плей-офф Ліги Європи. Отже, гірники зіграють проти четвертої команди чемпіонату Туреччини – клуб «Істанбул» «Башакшехір». Поєдинки відбудуться 18 серпня у Стамбулі та 25-го у Львові. Вдома у вишиванці чемпіон України з футболу презентував новий комплект домашньої форми на найближчі 2 сезони. Офіційне представлення оновленого екіпірування зацікавило чимало молоді. Однією з причин став приурочений події турнір з дворового футболу. Щодо професійних футболістів, то їх завітало на презентацію аж 5. Бразильці Мораєш та Сілва, а ще 3 нащадків козацького роду – Рибалко, Сидорчук та Ярмоленко. А подивитися дійсно було на що, такого комплекту домашнього екіпірування в «Динамо» ще не було. При розробці екіпіровки дизайнери втілили побажання фанів клубу. Особливістю нової форми стало використання українських орнаментів, які відображаються в національному одязі. Так, на грудях гравців красується вертикальна смуга, обрамлена синім орнаментом, що символізує вишиванку. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові!